Центр «Я Маріуполь» ретельно готується до святкування масляної в найкращих українських традиціях з випіканням млинців, а також з українськими піснями. Олена Василенко, кравчиня центру «Я Маріуполь», прийняла виклик з виготовлення українського вбрання для виступу маріупольського хору «Мрія». Вона запропонувала, щоб всі учасниці хору виступали в новеньких спідницях, плахтах та фартушках. Це буде ось так. Зробили вони якось шопінг. Всі разом пішли, обрали собі кружавціка, такі, як вони захотіли, які їм сподобалися. І ось ця та стрічечка, яку принесла Оля, у якої вона просто є. Ну, просто вона є, каже, я, дівчатка, дарую. Тобто, от вони обрали стрічечку, бо вони ще різних є форматів. Також вона принесла ось такі рушнички, уже готові, да? І ми з них будемо робити... Будемо робити фартушки. Доповнити український традиційний образ вирішили плахтою, колір якої кожен обирав самостійно. Ось такої тканини будуть робитися плахти на кожну з них окремо. І традиційно плахта робиться ось таким чином. Моя робота, я їх по розміру роблю, підробляю і виважую той план, щоб воно було, це те, що я вам казала, да? Щоб все це було відповідно, ось так, ну, щоб було видно нам цю, видно було нашу прошвочку, і обов'язково, щоб цей не був занадто довгий, ось так. Деякі елементи українського костюму будуть зроблені та перешиті з інших речей, каже Олена. Будемо робити жилеточку і будемо розшивати її стрічечками. Ось, просто у однієї немає оцієї жилеточки. Ось, то показала як приклад, що це дуже добре роблять з пальто. От я принесла пальто, і ми тепер його все це зробимо, оздобимо, по розміру зробимо, і потім все декоруємо стрічечкою. Олена – творча людина. Її основна професія – це викладач мистецтва. Проте завдяки батьку, який навчив Олену працювати зі швейною машинкою, кравчиня має улюблене хобі та може допомагати людям. Так Олена змогла вдихнути друге життя в речі, які стали для маріупольців дорогоцінною згадкою про їх рідний дім. Мало хто приїхав з якимись речами, і тому для них було дуже важливо. Я дуже багато речей відремонтувала, які дорогі як пам'ять. Я дуже багато речей відремонтувала, які практично не підлягали ремонту, але казали, це єдине, що я зміг вивезти. Подивитися на всю красу українських образів та послухати українські національні пісні можна буде вже в ці вихідні.